Добрий вечір. Привіт всім. Напишіть мені, будь ласка, чи ви мене бачите? Зараз я подивлюся в групі, чи пішло. Так, чекаю. Ось бачу, три людини мене вже дивляться. П'ять. Доброго вечора всім. Почекаю 2 хвилинки і тоді вже вам представлюся. 2 секунди. Так, але хотіла подивитися у Фейсбуці, щоб бачити ваші питання. Якщо ви мені будете задавати, тому що я їх не бачу чомусь. Так. Не знаю, почну. О, бачимо, чуємо, чекаємо. Доброго вечора. Привіт всім, хто мене знає, з Мукачева. Мене звати Мальвіна. Дівоча моя фамілія Кушнір, за чоловіком Попович. Уродженка я Мукачева, конкретно з Підгорян. Зараз проживаю в Італії. У самому епіцентрі коронавіруса, і ми знаходимося в Ломбардії, де є сама велика кількість на даний момент захворюваних коронавірусом. Щодо ситуації, яка склалася на сьогодні, чому я вирішила робити оцей прямий ефір і попросила Вікторію про таку так звану колаборацію, для того, щоб відповісти зразу на всі питання і розказати вам, що тут сталося і як проходить вся ситуація. На жаль, ми стали другим містом Ухань і взагалі наш регіон, тому що не були виконані всі міри безпеки. Трошки переживаю, бо за весь цей період дивлюся всі коментарі наших людей, і вони мене трошки обурюють, того, що влада зреагувала в Україні досить швидко і наказала всім знаходитися вдома і закрити все. Закрити там салони краси, закрити якісь магазини, які не являються товарами першої необхідності. Італійці, на жаль, за 2 тижні робили таку же помилку, вони нічого не закривали, і на даний момент ми маємо те, що маємо. Ми являємося другою країною, самою великою по показникам, і в нас на даний момент вже близько 30 тисяч людей, захворюваних коронавірусом, і, на жаль, так, вони є по цілій Італії, але більше їх кількість знаходиться в моєму регіоні. Лікарні переповнені, врачі кричать, умоляють, щоб люди сиділи вдома. Я не хочу, щоб ніхто не панікував, але не хочу, щоб ви зробили таку помилку. Вчіться на наших помилках, і якщо вам влада говорить, сидіть вдома, то сидіть вдома. Не треба панікувати, магазини не закривають, продукти не закінчаться. Ви всі зможете їх купити, ви можете вийти. Тільки якби думайте перед тим, коли щось робите. Не випускайте дітей на вулиці, як ви це зараз більша кількість людей цього робить. І ми зараз на даний момент сидимо всі вдома вже 3 неділі. Кількість захворюваних росте, кількість смертних росте. І, на жаль, ми дійшли до тої ситуації, що ну, вона не покращується, і вона навіть не зупиняється, не стає на місці. Вона прогресує. Прогресує через те, що люди були такі, ну, а що, це вірус, а що, це ну, простий грип, а чому ми маємо про це думати? Сидім, ходім по барам, по ресторанам. Закони не приймалися, влада так само реагувала, буде, то й буде. А зараз дійшли до того, що реально ситуація погіршилася. На даний момент, що є в нас в Італії? Ми закриті, зараз відкрию собі сторінку і зразу вам розкажу по черзі. Що у нас відкрито? Відкриті продуктові магазини і великі магазини також відкриті.
супермаркети. Запускають у магазин по пару чоловік. Стоїть міліція, яка запускає і говорить, от, наприклад, великий супермаркет, у нього площа велика, відповідно, вони можуть запустити більшу кількість людей, того, що ці люди можуть дистанційно знаходитися один від одного на великій відстані. В маленьких магазинах, відповідно, запускають там по двоє чоловік, по троє. Плюс дуже сильно активувалася онлайн-покупка. Ці ж самі ресторани працюють, вони доставляють їжу на дім, продукція є, вона поступається, великі фабрики працюють. Мене питали багато людей про фабрики, чи не є риском. Є риском. На жаль, працювати на фабриці ризик є, але так як це у них на даний момент роботи як у лікарів, і в лікарів є ризик, але вони мусять спасати людей. Ті, хто працює із супермаркетом, хто постачає їжу, і у них є ризик, але вони не можуть цього робити. Вони приймають всі міри, вони всі в масках, їх забезпечують рукавичками, їх забезпечують гелями дезінфікуючими. Країна намагається зараз уже якось допомогти, розумієте? Вони самі собі создали таку ситуацію, а тепер питаються з неї викарабкатись. І в них, я надіюсь, це получиться з часом, але зараз, на даний момент, на жаль, їм ще це не виходить. Що стосується відкриті у нас аптеки, я забуваю українську мову, мушу секунду промотати. Відкриті магазини, де продають журнали, де продають сигарети. Так само ресторан, як я казала, доставка на дом. Відкриті, у нас дуже спросом є, де стирають одяг, да? Де стоять машинки. Потім відкриті похоронні бюро, оце хімчистки. Відкриті похоронні бюро, але церкви закриті, служби не проводять. З мого ж опиту, моя мама працює і доглядає бабусю. На жаль, бабуся в неділю померла, і вона 3 дні із трупом знаходилася в хаті. Похоронне бюро прийшло, обробило труп, закрило і сказали, почекайте, поки на кладбищі звільниться місце, і ми її просто відвеземо. Ніхто нікого не оспівав, не було ніяких церемоній, не було ніяких попів, які, нічого. Просто взяли, відвезли, похоронили. Ситуація на даний момент така, і всі її повинні сприймати. Що стосується переміщення, Італія закрита, виїхати не можна, заїхати в Італію не можна. Переміщуватися по території Італії можна, якщо у вас є дозвіл. Дозвіл, я вам навіть розпечатала показати, от такого зразка, де ми маємо записати, я така-то, цей дозвіл на офіційному сайті Міністерства Італії. Я така-то, іду то туди-то і туди-то в такій-то годині. Чому ви маєте написати? Чим беруть більше частину? Так. Потім скажемо, чим будуть прати і чим найпопулярніше про продукцію. Зараз поговоримо про вірус. І ви маєте написати, куди ви їдете, чому ви їдете, і це має бути офіційно. Мій чоловік в понеділок їхав у аптеку купити нам вітаміни. На жаль, цей листочок він забув вдома. І вуаля, штраф 209 євро. І він йшов в аптеку, яка знаходиться 4 кілометри від нас. Нема листочка, нема нічого. Що ти взагалі тут їздиш і хто ти взагалі такий? І неважно, ти знайомий, незнайомий, знають тебе чи не знають. Арівідерчі, як вони кажуть, штраф і до побачення. А ні, то можеш і навіть по законові, якраз дивлюся, до 3 місяців можеш сидіти в тюрмі. По Італії так само. Якби самольоти літають внутрішньо по Італії, але їх настільки мало і настільки мало пасажирів, що вони практично не літають.
поїзда їдуть, але так само зараз. Оця ситуація вже тиждень проходить. Перед тим наші так само вуаля ходили, їздили, їм було все рівно, вони казали, це не опасно. Як тільки сказали, що ми знаходимося в надзвичайній ситуації, всі люди, як знаєте, як ті миші з потопаючого корабля, бистренько почали втікати. Із півночі Італії на південь, в Сицилію, в Калабрію, бистро до мами, до папи, згадали за батьків, згадали за родичів. І весь вірус, який був на півночі, повезли вони з Італії. Наші ж українці, рідні, які працюють тут, бистро всім бусикам дзвонили, їдуть додому. Вже їм і роботи не треба, вже їдуть на Україну. Але взагалі я говорю цим людям, які поїхали на Україну. Ви не усвідомлюєте те, що ви робите. Ви наражаєте на небезпеку наших українців, які, на жаль, не мають того медичного забезпечення. Зараз, я бачу, влада там готується, вони роблять все можливе і реагують набагато скоріше, чим реагувала влада в Італії. Але якщо ви, люди, їм зараз допоможете і посидите вдома, не будете випускати ваших діток, та хай пограється, подихають свіжим воздухом, то треба. Але не де є скупчення людей, то треба не з тими людьми. Ви ж не знаєте, хто, чим, як і як він захворів. Вірус, я вам розкажу, чому ви не знаєте. Того, що вірус має інкубаційний період, вже доказано, до 26 днів. Тобто на 15-й день він може проявитися, може навіть на 20-й день проявитися, а може і на 3-й день проявитися. Тобто людина до 26 днів може ходити і транспортувати цей вірус іншим. Це перше. Друге, 50% із майже 30 тисяч захворюваних на даний момент в Італії, вони не мають симптомів. Тобто вони являються вірусно захворюваними, в них позитивно показав аналіз, що в них є вірус, але в них немає ніякого симптома. Можливо, і я зараз на даний момент його маю, але я його не відчуваю. Да, у мене є ці дні якась слабкість, да, я себе не дуже добре почуваю. Це може бути проста простуда, це може бути, нерви, да, стрес, ситуація, яка склалася, а може це вірус. Він у мене просто так проявляється. Якщо я буду просто йти і казати, та ладно, та що ти, я нормально, мені взагалі зашибісь. Іду собі, пройдуся в магазин, а ті люди, які там сидять, ну ж треба ж думати і за інших людей, не тільки за себе, зараз, у цей момент. Що стосується питання про дітей, мені задавали. Діти хворіють. На жаль, в Україні, в Італії на даний момент були захворювані і 17-місячні дітки, і 2,5-річні дітки. Вони, на жаль, можуть бути позитивними, але саме позитивне те, що вони його легше переносять. Тобто в них симптоми можуть бути, як простудні симптоми, може бути висока гарячка, трошки будуть слабі, буде казатися, що їм дійсно дуже погано, але вони викарабкаються. Вони не будуть нуждатися в тій медицині, в якій би, можливо, я потребувала. Тобто ми дорослі, дома, ми знаходимося вдома, в нас як вірус проявляється? Ми сидимо вдома, в нас все нормально. Завтра ми можемо проснутися і щось таке, якась легенька слабість. Послізавтра ми встаємо, в нас гарячка з якимось таким легеньким кашлем. А ще послізавтра ми встаємо і нам не вистачає дихання. Тоді ми відповідно вже дзвонимо і в Італії підключають до апаратів дихання. На даний момент у моєму регіоні є 1300 апаратів дихання і людей є 1800. Тобто ви розумієте, до чого доходять ці цифри. Врачі у нас шукають інші клініки в інших регіонах, якщо можуть, транспортують, якщо не можуть, вибирають. Вони так і сказали. У нас знаходиться, наприклад, у лікарні 20 місць у терапії. Приходить нова людина, ми що робимо? Дивимося, скільки з цих 20 самий важкий. Якщо знаходимо йому іншу клініку, його перевозять. Якщо не знаходять йому іншу клініку, дивляться, хто самий старший,
відключають від апарата і дивляться, викарабкайся, викарабкайся, не викарабкайся, не викарабкайся. Тому що вони на даний момент мають спасати того, хто є більш молодий. Питання, як лікується вірус, не знають. Нема протоколу, де написано, як вірус лікується. У кожної людини він проявляється по-іншому. Так, вони побачили, що вірус дає ускладнення на легені, і він, на жаль, багато людей потребує у підтримці дихання. Є люди, які на нього реагують зовсім нормально, і вони не потребують сильного лікування, якихось там, не знаю, препаратів. Це вже врачі реагують на ваш організм, розумієте? Нема протоколу, нема такого, що там випий той антибіотик і тобі поможе. Взагалі вірус на антибіотик не реагує. Вони дивляться, от у мене такі симптоми, врачі ж, вони розумні у нас, вони знають, що робити, на Україні, в Італії, будь-де. І от вони дивляться, які симптоми дає організм, на базі того вони починають підтримувати імунітет, не знаю, вітамінами. Нема протоколу, нема нічого, не знають, як вам помогти. От, прийшло на тебе так, ти так зреагував, дають тобі такі ліки. Прийшло до другої людини, зреагувала так, дають інші ліки, не знають. От в цьому і проблема. Нема, ну, якби препарати, на базі тих, які препарати існують, от вони казали, що деякі врачі пробували якісь ліки, які були при еболі. Тут в Італії в нас ми дивилися інтерв'ю, говорили. А як? Не знаю. Препарати, що артрит, так, є різні версії, якраз тільки говорю. Говорили, що чекають на ліки, що при еболі використовували. Чого? Зараз, наскільки, чи взагалі відліковується на 100%? Ну, я не врач, я не можу вам цього сказати. І епідемія не пройшла, пандемія, верніше, вона не пройшла, ми не можемо сказати щось, і італійські врачі нічого не можуть сказати, вони ще варяться в цій каші і питаються вигребсти. Вони із-за того, із-за своєї глупості, із-за свого ігнорування втратили 2 тижні часу, бо казали, та ладно, якось то буде. Та сидіть ви в барі з 6 ранку до 6 вечора сидіть, а далі бар закривайте і ресторани. Та салони краси, хай вони працюють. Вони втратили час за ці 2 неділі, а тепер питаються з цього викарабкатися. Вони ще в цій ситуації. То як ситуація закінчиться, от тоді вже будуть аналізувати, буде статистика, будуть дані, будуть бачити, ці хворіли так, там ми допомогли тим, а там ми допомогли цим. І вже на базі того буде якась картина, будуть бачити, чи вилікувалися, чи не вилікувалися. Говорили наші лікарі, що люди, які показували тести, що вони вже були негативні на вірус. Ну, якби у них, тобто, вибачаюсь, були, як ішло, людина хворіла, в неї вже симптоми пройшли, якоби вона вилікувалася, все нормально, пройшов весь цей період, вже би пора її виписувати. Роблять провірочний тест, а тест показує позитивний. Розумієте? І от, ну і як вони її можуть випустити? І відповідно не випускають. І наші люди не розуміють, що все дуже... Ну серйозно, ну я не хочу, щоб у вас сталася така ситуація, як сталася тут, де живу я, ви розумієте? Не знайшла Італія, яка на вірус. Ніхто нічого ще не знайшов. Ви не розумієте, це треба дуже багато часу для того, щоб винайти вакцину. Італійці навіть говорили, що можливо навіть таке, що після цього віруса не будуть вироблятися антикорпів, нас кажуть. Антитіла. Антитіла, mm-hmm. Да? І... а мені приходить... якби питання, а як тоді? Ну, а що робити? Щодо рекомендацій. Рекомендації такі, які і в нас в Італії, я вважаю, вони досить правильними. Сидіть вдома, в першу чергу. Виходити за продуктами тільки, коли вам дійсно необхідно. Не захотіла вечором шоколадку, вибігла у магазин знизу, а по дорозі встрітила ще 2 подружок і поговорила.
розумієте, виходите, якщо вам дійсно потрібна якась продукція. Одна людина, виходьте, одягаєте маску, одягаєте рукавички, вийшли, купили, зайшли додому, викинули. Розумієте? Якщо по дорозі зустрітила подружку, на розстоянні навіть більше, ніж одного метра, говоріть, поздоровалися і побігла. Не спілкуйтеся, не обніматися, не цілуватися. Дітей тримайте вдома, подихайте свіжим воздухом. Я розумію, у кого часні дома, випускайте дітей. Я своїх же двоїх випускаю в двір. Вони не спілкуються ні з ким, з подружками, по WhatsApp-у. Антисептик. Антисептиком воно у вас має бути, як, я не знаю, як якась уже привичка в голові, мити руки. Нема антисептика, мийте кожен раз. Приходить вам доставка продукції додому, мийте руки кожен раз. У нас кур'єри працюють, нам доставляють все, що ми хочемо. Насчет цього, да? Але я особисто посилки лишаю на вулиці вдень. Тобто хай вони провітряться, тільки після цього відкриваю посилки в рукавицях, виймаю звідти речі і от так. Відсоток смерті. Нема відсотка смерті до по рокам. Відсоток смерті 7,6%. Із 30 тисяч захворюваних на даний момент, я вам скажу, мертвих 2200 людей. Це на вчора статистика. 30 тисяч. Ну, 28 близько, так, 28-30, то що вони кожну годину вони ростуть. І на 20 позитивних 2200 людей мертвих. Це за 3 тижні. 3 тижні у нас от така ситуація. Сидіть вдома. У вас усіх, я впевнена, ви не Італія. У нас вдома у всіх є свиня зарізана, всі готувалися до Пасхи. Картошка є, закладування у вас усіх по-любому є. Це не ми в Італії, які не закладують. Нам купити картошку, треба йти в магазин, розумієте? У вас особливо люди в селах. Не відноситеся до цього. От так якось... Не наражайте. Да, ну і легко... Ну, розумієте, я бачу коментарі, і мені, чесно, мені плаче душа, бо ви робите ті ж помилки, які робили тут італійці. З вагітними. Ну, якщо по мірі можливості, то ви, я розумію, вам треба робити, відвідувати лікарі, ото все. Ну, те саме, маска, рукавиці, бережіться, вітаміни пийте. Ми особисто зараз на даний момент вітамін С приймаємо кожен день і імунопрепарати. Оці всякі порошочки для того, щоб підтримати імунітет. Того, що зараз всі в стресі, всі переживають, всі бояться, це нормально. В людей починається психоз, біжуть на базар, можуть і один одного побити. Не треба, продукти не закінчаться, базар не закриється, магазини не закриються, ви з голоду не вмрете. А якщо щось, то я думаю, влада точно зреагує і вам, як мінімум, якось буде в тому допомагати. Старайтеся максимально підняти ваш імунітет зараз на даний момент. І по міру виходьте на вулицю. Виходьте тільки в тому випадку, якщо вам дійсно дуже-дуже треба. Дуже надо треба купити якесь лікарство. Дуже вам треба, я не знаю, купити, от ви прям з голоду вмираєте, от у вас уже нічого нема. Ми особисто хліб вдома печемо, ми не виходимо навіть за хлібом. Розумієте? Закупліть собі продуктів там на тиждень-два, через тиждень-два вийдете. Але, розумієте, вийти один раз в тиждень або один раз в два тижні і виходити кожен день, є різниця. Жінки, я як власниця салону краси в Італії, і мої клієнти, точно так у них був психоз. А як я буду сидіти вдома 3 тижні без ногтів? Кажу, то ти ж вдома будеш сидіти без ногтів, жіночко. Добре, кого на тебе буде позирати? Ніхто на тебе не буде позирати. І то ж ти брови заростуть, і то ж ти волосата будеш 2-3 тижні. Ну хто, кому ти будеш нужна? Понімаєш? Ну що, хоч з ногтями у реанімацію потім піти? І толку з того, що в тебе ті ногті будуть зроблені? Ну нема, ну висидіть, ну не вмрете ви без тих ресторанів, без тих дискотек і без того всього. Головне, будьте здорові. На завод. Заводи в нас працюють в Італії. Міри безпеки. Рукавиці, маски,
сідайте далеко в автобусах один від одного, не купчіться, просіть ваших роботодавців, хай забезпечують вас там на два автобуси більше, щоб ви дистанційно сиділи. Ви маєте показати приклад. Ви маєте самі просити, за вас ніхто не буде думати. Ви маєте зараз включити свій мозок, виключити паніку і просто адекватно реагувати на цю ситуацію. Цифри будуть страшні, цифри будуть рости в Італії, я не знаю, на Україні, якщо ви швидше зреагуєте. І вибачаюся, телефон дзвонив. Я надіюсь, ви мене почуєте. Ви маєте берегти зараз. Розумієте, ніхто за вас не подумає так, як ви. Не переживайте, що сусід буде сміятися, що ви вийшли на балкон у масці і в рукавичках. Не треба цього боятися. Сміялися з мене, коли я закрила салон після першого випадку захворюваного в Італії. Розумієте, захворіла одна людина, 38-річний хлопець, який бігав систематично марафони, який був здоровий, його батьки казали, в нього був організм коня. Він захворів, його перевели в реанімацію, він тільки пару днів тому вийшов з коми, його спасли. Тобто надія є на те, що люди виліковуються, але не треба до того доводити, не треба доводити до тих цифр масових, коли наші врачі не будуть знати, що робити. Вони і так бідні, бояться, що ця пандемія прийдуть. А що казати, коли почнуться цифри рости? Чи користуються італійці громадським транспортом? Ні, італійці вдома сидять. Все, вони вже нічим не користуються, вони вже вдома. Церкву закрили, як там реагують. Ну, Папа Римський недавно вийшов у Рим і прогулявся, ми бачили. Єдине мені странно, за весь період Ватикан, вони дуже багато мають грошей, всі знають, люди приносять гроші, там то сьо. Вони ще не дали, навіть 10 центів вони не допомогли. Оце мене просто трошки обурило. А інше, не знаю, це не їхній совісті, хай буде. Прості люди, ми вже більше мільйонів євро зібрали, щоб закупити апарати. І вони діють, і лікарня в Мілані теж строїться, така, як строїлася в Китаї. Вона вже майже готова. І це все спільно благодаря блогерам, благодаря нам, людям, які всі допомагають. Копійка до копійки, знаєте. І воно виходять великі суми. Всі шляхи передачі вірусу. Шляхи передачі. Вірус передається через очі. Трогайте очі через слизисту. Вірус передається через дистанцію. Ви будете близько розмовляти, він вже може передатися. Так говорять у нас в Італії. Я не медик. Я вам говорю те, що говорять нам і чого нас забезпечують. Того просять брати маску. Навіть якщо кажуть, та маска ця не поможе. Ніфіга, не поможе. Хоч якось там чихане, та не зразу мені в рот, розумієте? Хоч якась там пленка буде перед моїм лицем і не буде та слюна зразу на мене. Тобто маленький процентаж, хоч не попаде вона на мене. Рукавички. Викидаєте, антисептикуєте, все. Лице не трогайте. Питайтеся максимально. Якщо знаєте, що ви десь були між людьми, навіть віші викидайте. Говорять, що навіть на віщах воно якась там процент лишається на протязі якихось годин. Не знаю, я не виходила ці дні. Поки що чувствую себе нормально. Хоча лікарня в нашому місті, вона вже переповнена. Передається, якщо сказали 1 метр, розумієте, що передається. Непростий це грип. Не кажіть, що простий грип. Ніхто не забуває про тих людей, які дійсно мають проблеми там з раком і з тим усім. Ми за них переживаємо. І тим більше, переживаючи за них, ми маємо забезпечити і їх. Тому що ми можемо бути тими, хто цей вірус розносить. Розумієте? Можемо з ним працювати в тандемі. Симптоми не даємо, але заражаємо в той час інших. Звідки інформація, що Ватикан не виділив? Звідки інформація? На даний момент нема. Інформації, що він виділив, нема. У нас в Італії, наприклад.
Ну, я вже навіть питала. Мені просто було цікаво. Я питала знайомих у Фейсбуці, я питала, а Ватикан виділив гроші? Мовчать. Тишина. Ніякі пости не публікуються. Вірите, якби щось виділи, вже би то вже у нас би завалилася та інформація. Поки що тишина. Не знаю. Не хочу казати нічого поганого. Я сама християнка, але ну, трошки мене засмутило. Я, якщо чесно, думала, що вони перші відреагують, і як мінімум, можливо, церкви пустують, розумієте, служби не проводяться. Думала, може, нададуть церкви для того, щоб там хворих розміщувати, але, ну, поки що не реагують. На жаль, ну, нічого, може, з дня на день все може змінитися. У вас повні площадки дітей, я бачила ці фото, я бачила ці коментарі, вони мене трошки обурюють, але, розумієте, того і була ідея зняти оцей прямий ефір для того, щоб вам показати приклад нас, італійців. Ми так же само ігнорували і так же само прийшли до того, до чого прийшли в Китаї. І не хочемо, щоб ви до того ж прийшли. Реагуйте, не ігноруйте оцю ситуацію. Щодо цифр, можу вам розказати цифри. Ну, не знаю, чи вони вам щось поможуть. Цифри ростуть, чи стануть скоро. Місце, яке ізолювали перше в Італії, через 3 тижні показало хороші результати. Їх закрили вдома, і через 3 тижні захворювані стали. Тобто уже на протязі 3 днів нема жодного захворювання. Але це, розумієте, це було маленьке місто, маленька точка на карті, де був перший оцей чоловік в Італії. Їх сразу же закрили, їх сразу же ізолювали, закрили все, ввели ту же саму процедуру, як ввели у вас на Україні, як ввели зараз уже в нас в Італії. І вони зреагували, так. Вони зреагували, в них вже останні 3 дні нема жодного захворюваного. Це означає, що карантин діє. Якщо ви будете на нього реагувати, і якщо ви будете дійсно сидіти вдома, це все закінчиться набагато-набагато швидше. Давайте лишимося цього всього насчет церкви, ми взагалі до того не будемо йти. Ні церкву, ні політику ми не будемо обсуждати, бо не треба. Ну, я вам сказала мою думку, а там уже хай думає, хто що хоче. Я так же само обурена на політику італійську, що вони 2 тижні ігнор робили, понімаєте? Бо коли я закрила свій салон краси у місті, я єдина була, яка його закрила, то мені казали, що ти дура. Ти взагалі ненормальна, що ти ту паніку розводиш, ти наводиш на всіх страх. А через 2 тижні вже ті ж самі, що мені казали, що дура, писали пости, сидіть вдома, будьте добрі, сидіть вдома, будьте добрі. Ну, понімаєте, показують, наскільки люди дволічні. Раз так, а пак так. Ну, поки не припре, то доти нічого не кажуть. Ліків нема, нічого нема. Інформацію, яку я вам надала, вона достовірна. Бачите, вдома. Я рада, що в мене сестра з Мукачева приїхала буквально за 4 дні, поки вона закрили границі. Я ж кажу, то ж треба мати чуйку таку. А вдома залишилися рідні, залишився тато, залишилася бабка, залишилася племінник мій. І переживаю за вас, український народ, чесно кажучи, ще більше, чим за себе. Того, що тут якось, ну не знаю, може того, що уже все стало на місто, то вже так не переживаю. Того, що бачу, що люди спасаються, лікарі допомагають і якось заспокоїлися. За вас починаю переживати, бо бачу, що люди дійсно роблять ті ж самі помилки. Вчіться на наших помилках. Не робіть їх і сидіть вдома. Я ж кажу, проживете оці дні без манікюрів, педикюрів і того всього, ну, без дискотек і ресторанів. У мене тато так само. Як я не буду їздити на маршрути, не буду возити людей? Ну, тяжко, розумієте? Я розумію, що тяжко, то психологічно. Люди кажуть, а де я дитину закрию вдома і не випущу на вулицю? Ну, я розумію, що тяжко. Я так само своїх задурю. У нас, щоб задурити дітей, ми придумали флешмоб в Італії. Дуже, дуже прикольна штука, кстати.
кстати, для всіх мамочок. Не знаєте, чим зайняти дітей? Ми придумали флешмоб. Ми малюємо веселки, і над веселками діти пишуть: буде все добре. Ми запустили цей флешмоб, весь Фейсбук покритий оцими всіма штуками. На всіх балконах висять простині от із цими малюнками. Участвують у цьому і старші, і діти, і ну, всі малюють, розумієте? Потратити на ту простинь треба півдня, так точно. По чуть-чуть малюємо і вивішуємо їх на балкони, на забори, і фоткаємо, публікуємо це. І реально діти радуються, час іде, проводимо час із сім'ями. Включаємо фільми, дивимося, знаєте, проводимо час разом. Насолоджуйтеся, не дивіться це як негативно. Дивіться на цю ситуацію як позитивно. Дивіться, що вона так сталася, і ви можете використати цей час, провести з вашою сім'єю. Почитати книжки, повчитися. Школа в Італії дистанційна, нам відправляють домашні завдання через програму, через пошту, і ми займаємося вдома самі з дітьми. Коли вони повернуться в школу, вчителі, відповідно, будуть усе це провіряти. Я, якщо чесно, дуже вражена була, що Словакія, Чехія, вони зреагували набагато скоріше. Я бачу, у них там пусті вулиці, все закрито, і мене прям це... Капець, як радує, розумієте? Ну, Україна чогось не хоче цього зреагувати, і дуже, дуже печально. Може, такі хоча б прямі ефіри поможуть. Беріть приклад із тих країн. Не робіть помилки, які зробилися в Італії. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть своїх близьких, тих, хто вас оточує. І я думаю, чим скоріше ви це зробите, чим скоріше ви зреагуєте і будете сидіти вдома, тим скоріше це все закінчиться і ви повернетеся до нормального життя. Я буду закруглятися. Я була дуже рада відповісти на ваші запитання. І всього вам найкращого. Так що, мукачівці, Мукачево найліпшує. І буде все у вас добре. Не бійтеся, коли робите покупки, будьте добрі. Продукти не закінчаться. На складах продукції багато. Я не треба у психоз заходити. Все буде добре. Передаю вам всім привіт моїм знайомим, підгоренцям, шостій школі. При нагоді хочу всім передати моїм вчителям. Я вже дуже давно не була на Україні, 6 років я вже живу в Італії. І, чесно, багато бачу коментарів були також ті люди, кого я знаю. Я вас дуже була рада побачити. І я вас всіх цілую. Бережіть себе, будь ласка. І знаєте, в Італії запустили хештег «Я сижу вдома». І, будь ласка, сидіть і ви вдома. Цілую вас і до побачення. А тепер мені треба ще поняти, як мені закрити цей прямий ефір.